вітаю вас. Ви дивитесь новини. З вами в студії працюю я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. З 1 січня у Тернополі зросте вартість холодної води. Також у випуску дивіться про таке. Працівники Держекоінспекції перевірили, чи чіповані ялинки продають у точках продажу у Тернополі. Законно виписуємо кожен рік документи в одному і тому самому лісництві. 15 маскувальних сіток передали військовим на схід студенти педагогічного університету. Одною такою сіткою можна накрити БТР. Якщо зв'язати докупи, можна накрити танок. З 1 січня у Тернополі зросте вартість холодної води. Для мешканців багатоквартирних будинків один куб води коштуватиме 16 гривень 42 копійки. І для приватного сектору 15 гривень 84 копійки, повідомив начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Нині тариф на холодну воду 16 гривень 42 копійки і 15 гривень 48 копійок. 21 грудня на засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, було прийнято остаточне рішення про коригування тарифів для комунального підприємства «Тернопільводоканал». Цього разу було відкориговано вартість електроенергії, яка з 1 січня для нашого підприємства зросте на 14%. Якщо зараз в тарифах заложена вартість 2 гривні 85 копійок, то з 1 січня буде встановити 3 гривні 26 копійок. Також враховано витрати на податки і збори, враховано вартість паливно-мастильних матеріалів, враховано витрати на проведення поточних ремонтів. З 1 січня вартість аварійного обслуговування зросте з 4 гривень 40 копійок. Нині тернополяни оплачують 1 гривню 84 копійки. Розраховується, виходячи з мінімальних фактичних витрат підприємства. І фактично це послуги з локалізації аварійних ситуацій, коли не працюють житлово-експлуатаційні організації. Переважно самі основні послуги – це перекриття води на стояк чи будинок у випадку затоплення чи іншої аварійної ситуації, прочищення загальної внутрішньої будинкової каналізації, ліквідація незначних пошкоджень на внутрішньобудинкових мережах. За словами Володимира Водовоза, у Тернополі зареєстровано біля 100 тисяч абонентів. Останнє підвищення ціни на холодну воду було 14 жовтня цього року. Тоді тариф зріс із 12 гривень 14 копійок до 14 гривень 26 копійок для жителів приватного сектору та з 12 гривень 62 копійок до 14 гривень 86 копійок для тернополян, які проживають у багатоквартирних будинках. У Тернополі біля магазину «Прогрес» продають ялинки без відповідних чіпів. Про це телефонним новинам повідомила тернополянка Вікторія. Назвати прізвище жінка відмовилася. Разом із представниками Держекоінспекції наша знімальна група побувала на місці продажу ялинок. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Територія перед магазином «Прогрес» на вулиці Сліванській – одне з 20 місць санкціонованого продажу ялинок у Тернополі. Вижнівчанин Григорій Баранюк торгує ялинками 10-й рік. Цього року привіз на продаж майже 1,5 сотні ялинок та ялиць. Є різні ціни – від 25 і до 500 гривень ялинка коштує. А продаються ялинки чи ні? Ну, слабше, як того року. Люди не мають грошей. Так що ялинки, чим далі, тим менше виписують. Так що трудно. Законно виписуємо кожен рік документи в одному і тому самому лісництві, так що привозимо. Вони очищають ліс від прорідження і так ялинки привозимо сюди. Не рубаємо самовільно. Держінспектор Олександр Вітряк перевіряє, чи є чіпи на деревах. Вон маємо бірочку. Прокоментуйте нам, так, бірочка. І як ми можемо її достовірність чи що перевірити? Є для перевірки бірки два сайти. Один можна скачати з плеймаркета. От є така ялинка інфо. Вводите, її відкриваєте. З'являється віконечко. Для перевірки введіть номер бірочки. Перевіряємо. Ні,
я виписував. Висвітлюється таке віконечко. Вітаємо, ялинка легальна, тобто вона придбана по всіх нормативних документах. Інший сайт, це треба вже заходити через інтернет. Ялинка.інфо і сайт ukrforest.com. Знов таки висвітлюються вікна. Тобто це кожна людина може собі зайти на той сайт і перевірити? Легесенько, так. Кожна людина. Вводимо той самий номер бірки. От маємо. Звідки походить ялинка? Обласне управління Чернівецького УЛМГ, Карпатський держспецлісгосп, ТОВ «Шепіц». Далі звіряємо інформацію з документами. Звіряємо ці дані, які ми взяли з інтернету, тепер по їхніх документах. ТОВ «Шепіц». Печатка. Вказано, скільки відвантажено. Ялинок так само. Розміри ялинок. Розміри. Маємо, будь ласка, документи. Так само додається протокол радіаційного дослідження, тобто, щоб бути впевнений, що ви додому принесли нормальну, здорову ялинку, не заражену. Вона зрізана в лісі, на плантації, в екологічно чистих умовах. Тобто в неї шкідливих речовин немає. Фактично все. В даному випадку порушень природоохоронного законодавства я тут не вбачаю. Олександр Вітряк каже, покупці мають самі дивитися, чи є відповідні позначки на деревах. Тернополянин Олег прийшов за ялинкою. Чоловік свого прізвища не називає. Ви прийшли купувати ялинку, але так. Ми за вами спостерігали, ви не поцікавилися, чи вони законно продають чи ні. Не поцікавився. А чому? Вам все одно? Це не моя справа цікавити, що вона законна чи ні. А як споживач плачу гроші і купую. А ті, хто перевіряє, то мають контролювати цю ситуацію. Це моя думка така. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Працівники Держекоінспекції перевірили сьогодні інші точки продажу ялинок. За словами Олександра Вітряка, нечіпованих дерев не знайшли. 15 маскувальних сіток передали військовим на схід студенти педагогічного університету. Про це повідомив доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. Як студенти плели сітки, бачив Тарас Бурак. Студентка першого курсу Марія Мокрій плете сітки для бійців на схід України не вперше. Дівчина родом зі Скалата розповідає, вирішила долучитись до в'язання сіток воїнам через те, що чоловіки з її міста зараз знаходяться на передовій. Це не важко. Це просто довготривалий процес і трішки нудно. Але оскільки нас тут є багато, ми завжди спілкуємося, ми стараємося жартувати, це є весело. А взагалі не важко, плететься за загом або кладуться бантики. Сітки плетуть розміром 4 на 8 метрів. Студент першого курсу Ігор Вознюк каже, одну сітку зв'язують за день. За один день можна сплести. По двоє на квадрат і плетуть по двоє, по троє. І тоді швидко сплітається. Матеріали для в'язання сіток беруть зі швейних фабрик безкоштовно або закупляють за власні гроші, розповідає доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. Собівартість однієї сітки в середньому 300 гривень. За його словами, це п'ята відправка сіток на схід цього року. Одною такою сіткою можна накрити БТР. Якщо зв'язати докупи, можна накрити танк. Найрізноманітніше призначення. І вогневі точки накриті, і бліндажі. І пости секрети. Ось все те, що має бути сховано від очей ворожих безпілотників, від їхніх операторів, властиво використовуються сітки. Ну і ще один позитив. Ці сітки плетені з піксельної тканини, вони непогано маскують, з іншої сторони вони поганенько гарять. Що, власне, позитив, тому що звичайна синтетична сітка, та й особливо, якщо купувати закордонну, вона спалахує моментально і скапує як свічка. А ці сітки частково складаються, в тому числі, і старих простирадл, вони горять гірше. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Як розповів Володимир Кіцак, студенти історичного факультету плетуть сітки для воїнів на сході України із весни 2015 року. We'll be right back.
2000 вареників в п'ятницю волонтери громадської організації «Бункер С» передадуть військовим в зону операції об'єднаних сил. Сьогодні вареники ліпили в приміщенні громадської організації у Тернополі на вулиці Старий Ринок 1. Там була моя колега Ірина Терлюк. Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2000 вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О. І все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічим не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. 4 роки на волонтерській кухні «Бункера С» вареники ліпить Марія Залужець. Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. 3 брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям, хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Волонтер «Бункеру С» Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи. Збираються господині 3 рази на тиждень. Анна Руда каже, перед кожною поїздкою на схід у «Бункері С» наліплюють понад 2000 вареників. Це 10 вітер, у кожному з яких по 200 штук. Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. Президент України Петро Порошенко оголосив про припинення воєнного стану в 10 областях України. Про це він сказав сьогодні під час засідання Ради національної безпеки і оборони. За його словами, воєнний стан не продовжили через майбутні вибори. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Але і за цей місяць, в умовах воєнної тривоги, для зміцнення обороноздатності ми зробили чимало, в тому числі і на міжнародній арені. Зазначу, 25 листопада Росія заблокувала прохід до Керченської протоки українському боксеру Яни Капу і 2 катерам «Бердянськ» і «Нікополь». Увечері того дня російські кораблі напали на них і захопили українських моряків «Ополон». 26 листопада в 10 областях України ввели воєнний стан на 30 днів. На цю пору це всі новини. Більше я розповім о 20:40. На все добре.